Добрый вечер, драгоценная церковь. В этот праздник преображения Господнего я хочу, чтобы каждый повернулся друг к другу и сказал: поздравляю тебя с праздником преображения Господня. Аллилуйя. Ты знаешь, этот день, он, наверное, был очень особенным для учеников Иисуса Христа. Все мы верующие люди, и все мы знаем, что Бог с нами, и все мы знаем, что творит Господь в нашей жизни, и все мы знаем, что Бог, Он исцеляет, что Бог освобождает, что Бог решает наши проблемы, и каждый из нас, Он нарисовал свой образ Божий, в зависимости от того, что для кого сделал Господь. И точно так же ученики, когда ходили с Иисусом, они видели, как Он исцелял, они видели, как Он молился за больных, и больные исцелялись, как бесы выходили, они видели, как еда умножалась, и они ходили с Ним каждый день, спали с Ним, ели с Ним. И вот однажды Иисус взял троих учеников и повел их на высокую гору. И Библия говорит, что там Он преобразился перед ними. И лицо Его, оно просияло, как солнце. И одежды Его, они стали блистающими, как снег. И ученики, они увидели другого Иисуса, такого, которого они не видели никогда раньше. Потому что слава Божья, она воссияла вместе с Ним. И слава Божья – это сегодня то, что нужно нам. Слава Божья – это атмосфера Царствия Божьего. И пусть сегодня наше представление об Иисусе, оно изменится. Пусть сегодня наше понимание нашего Господа, оно изменится, оно обновится. Давайте сегодня славить Бога. Давайте сегодня возвеличивать Его. Давайте сегодня прославлять Его. И давайте воздадим Ему большую, большую, большую славу. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя, Иисус! И дальше Библия говорит: возведя очи свои, они никого не увидели, кроме Иисуса Христа. И давайте сегодня направим наш взор на Господа. Не смотри сегодня на нас, не смотри сегодня на соседа. Просто направь свой взгляд на Господа. Славь Его, благословляй имя Его, благодари Его. Только Он сегодня достоин. Слава тебе, Иисус! Лишь для тебя, аллилуйя.
здесь, на земле, мы ищем встречи с Ним не только тогда, когда Он придет за церковью. Мы ищем встречи с Ним здесь, потому что Он наша победа здесь. Он наша защита здесь. Он наше упование здесь. Он наша надежда здесь. Поэтому мы ищем Его сегодня. Аллилуйя! Мы жаждем Его сегодня. Аллилуйя, Иисус! Мы жаждем Тебя. Исповедуй! Только!
Слава Тебе, Иисус! О, Господь! Мы превозносим Тебя, Иисус! Мы возвеличиваем Твое святое, благословенное во веки веков имя! Мы простираемся к Тебе, Иисус! Мы от наши сердца открыты сегодня, чтобы Ты пришел, чтобы Ты наполнил, Господь наш, Бог наш, приди на это место. Господь, мы любим Тебя, мы превозносим Тебя. Ты великий, Ты великий, Ты великий Бог. Мы поклоняемся Тебе. Мы знаем, что наши жизни, они в Твоих руках. Мы знаем, что каждое дыхание в Твоих руках, Господь. И если мы дышим сегодня, значит, мы живем. И значит, мы способны принести Тебе благодарность, хвалу и поклонение из наших сердец. Великий Бог, Ты славный, Ты превознесенный. Ты исцеляешь души, Ты исцеляешь раны. Ты даешь украшения вместо пепла, вместо унылого духа Ты даешь славные одежды. И мы просим Тебя, Боже, обнови сегодня нас, обнови наш дух, оживотвори наш дух, чтобы простираться к Тебе. Я поклоняюсь Тебе, величаю Тебе. Say.
смогут управлять нами. Драгоценный Дух Святой, спасибо Тебе, что Ты наполняешь наши сердца. Спасибо, что Ты делаешь нашу жизнь красивой, нужной. Великий Бог, мы нуждаемся в Тебе. Мы склоняемся у ног Твоих, Иисус. Мы сегодня хотим расправить просто свои крылья и полететь, как орлы, и обновиться в силе от Духа Твоего Святого. Господь великий, славный и благословенный во веки веков, мы простираемся к Тебе. Аллилуйя, я лечу до Тебя, боли забываю, бо Тебе кохаю, Ісусе, поруч Ти я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до Тебе, бо не забуваю, бо Тебе кохаю, Ісусе. Ми молимося до Тебе сьогодні. Ми просимо, Боже, сьогодні в цей час, в час нашої вечірньої жертви, в час вечірньої хвали, слави і поклоніння Тобі, дозволь нам відкритим обличчям, як в дзеркалі, зустрітися з Тобою лицем до лиця і преобразитися в Твій святий образ. Перейти, Господь, в новий вимір наших відносин. Перейти, Господь, в новий вимір близькості з Тобою. В нами вимір відчуття Тебе, розуміння Тебе і знання Тебе. Ми віримо, Боже, там, де Дух Твій, там є свобода. І сьогодні ми просимо, наповни Духом Святим, обнови і благослови. Дорога церква, давайте ми якийсь час побудемо просто молитві на інших мовах. Сповнись Духом Святим. Відчуй Господа в своєму дусі, наповняючись ним. Почни молитися іншими мовами і сповняйся Духом Божим. Аж доки ти не відчуєш, що твоє серце розширяється, що твоє серце стає трошечки ширшим, трошечки більшим, трошечки наповненішим, як до цього. Алілуя! Сьогодні ми віддаємо Тобі славу за те, що преобразившись, Ти показав приклад нам, що ми маємо право приходити в Твою присутність і ставати трошечки іншими.
що ми маємо право від Твоєї сили ставати сильнішими, від Твоєї слави обновлятися і сяяти, що ми маємо право прийти до нашого Батька і отримати те, що Ти приготував для нас. Сьогодні ми благословляємо кожну записку, кожну потребу, яка покладена до цієї корзини, кожну потребу, яка зараз підноситься до Тебе в молитві. І ми просимо во ім'я Ісуса, преобрази кожну із цих потреб, кожну із цих нужд по волі Твоїй. Преобрази, Господь, наші болі у ісцілення. Преобрази, Господь, безвихідні ситуації в Твої чудеса. Преобрази, Господь, все, що ми проходимо, в свідоцтво Твоєї слави. Ми просимо про це во ім'я Ісуса. І віддаючи Тобі честь, і віддаючи Тобі хвалу, ми просто хочемо знову і знову сказати, ми Тебе любимо, ми Тебе цінуємо, ми Тебе шануємо. Ти є наш Бог, Ти є наш Цар і наш Спаситель. І давайте ми славу Господу віддамо наш... Алілуя! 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 Слава Ісусу! Слава нашому Господу! Слава Богу нашому! Давайте ще більше слави, браті і сестри, ще більше слави нашому Богу і Богу Господню. Слава Богу нашому! Я радий сьогодні вітати усіх. І хотілося, щоб ми ще раз, повернувшись, привітали один одного з прекрасним святом, святом Преображення Господнього. Можемо привітати один одного. Дякую, музиканти, дякую, група прославлення, спасибі. Сідайте, будь ласка, браті і сестри. У нас прекрасний літній час, гарна можливість зібратися разом і в такому хорошому, світлому, легкому літньому настрої відсвяткувати цей день. Я думав, кажуть, на Різдво Христос народився, славімо Його. На Пасху Христос воскрес, воістину воскрес. Навіть на Водохреща вже є в нас фраза, да? Христос охрестився. Хто пам'ятає, що відповідають? В річці Йордані. А тут, виходить, що казати? Христос преобразився і відповідати на горі Фаворіч. Я навіть не знаю, який варіант запропонувати. Або сказати, Христос преобразився, і ми преобразимося разом із Ним. Ми будемо згадувати події з цього прекрасного свята. Але перш ніж я зачитаю Слово Боже, поділюсь коротким відкриттям. Наше дитяче служіння пастора Оля Галкіна має оголошення для всіх батьків і діток, тому будь ласка. Я вас вітаю всіх, любов Ісуса Христа. І так як літо ще продовжується, хоча вже закінчується, але клуб «Смайленд» виходить на вулицю, і зараз у нас по суботам проходять спортмайданчики. Вони вже почали проходити, вже всю суботу була перша зустріч. І ми будемо збиратися кожну суботу, десь 5 субот у нас буде, в парку біля нашого храму. І ми зробили такі запрошення. Вони сьогодні там вже лежать при виході. От вас очікує змагання, цікаві історії, майстер-класи, подарунки. Спортмайданчик, який називається «Свій серед своїх». Тому ви можете запрошувати своїх знайомих, своїх дітей. Приходьте самі з дітьми. Тим паче у нас буде якась субота, де будуть спільне з батьками наша зустріч. От, так що 23 серпня, в цю суботу, ми вас запрошуємо і так кожну суботу на 5 годин вечора парк біля нашого храму. Дякую, Оля. Слава Господу. Ну, і ми з вами відкриємо Слово Боже. Євангеліє від Марка. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, 9 розділ. І пригадаємо подію, яку ми сьогодні святкуємо. Преображення Господнє. Євангеліє від Марка, 9 розділ. Давайте прочитаємо з першого вірша. И сказал им, истинно говорю вам, есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Царство Божие, пришедшее в силе. И по прошествии дней шести взял Иисус, Петра, Иакова, Иоанна и возвел на гору высокую особо их одних и преобразился перед ними. Одежды его сделались блистающими, весьма белыми, как снег, как на земле белильщик не может выбелить. И явился им Илия с Моисеем и беседовали с Иисусом. При этом Петр сказал Иисусу: «Рави,
Хорошо нам здесь быть. Сделаем три кущи. Тебе одну, Моисею одну и одну Илье. Ибо не знал, что сказать, потому что они были в страхе. И явилось облако, осеняющее их, и из облака исшел голос, говорящий: «Сей сын мой возлюбленный, его слушайте». И внезапно, посмотревши вокруг, никого более с собою не видели, кроме одного Иисуса. Когда же сходили они с горы, он велел никому не сказывать о том, что видели, пока Сын человеческий не воскреснет из мертвых. И они удержали это слово, спрашивая друг друга, что значит воскреснуть из мертвых. И спросили его, как же книжники говорят, что Илии надлежит прийти прежде. Он сказал им в ответ: «Правда, Илия должен прийти прежде и устроить все, и Сыну человеческому, как написано о нем, надлежит много пострадать и быть уничижену. Но говорю вам, что и Илия пришел, и поступили с ним, как хотели, как написано о нем». Пришедший к ученикам увидел много народа около них и книжников, спорящих с ними. Тотчас, увидев его, весь народ изумился и, подбегая, приветствовали его. Он спросил книжников: «О чем спорите с ними?» Один из народа сказал в ответ: «Учитель, я привел к тебе сына моего, одержимого духом немым. Где не схватывает его, повергает его на землю, и он испускает пену, и скрежещет зубами своими, и цепенеет. Говорил я ученикам твоим, чтобы изгнали его, и они не могли». Отвечая ему, Иисус сказал: «О род неверный, доколе буду с вами, доколе буду терпеть вас, приведите его ко мне». И привели его к нему, как скоро бесноватый увидел его, дух сотряс его, и он упал на землю и валялся, испуская пену. И спросил Иисус отца его, как давно это сделалось с ним. Он сказал: «С детства». И многократно дух бросал его и в огонь, и в воду, чтобы погубить его. Но если что можешь, сжалься над нами и помоги нам. Иисус сказал ему: «Если сколько можешь веровать, все возможно верующему». И тотчас отец отрока воскликнул со слезами: «Верую, Господи, помоги моему неверию». Иисус, видя, что сбегается народ, запретил духу нечистому, сказав ему: «Дух немой и глухой, я повелеваю тебе, выйди из него и впредь не входи в него». И вскрикнул, и сильно сотрясший его, вышел, и он сделался как мертвый, так что многие говорили, что он умер. Но Иисус, взяв его за руку, поднял его, и он встал. Я назвав цей короткий текст, або це коротке звернення, цю коротку проповідь в честь сьогоднішнього свята дуже простою назвою або дуже простою темою. Два преображення. Два преображення. Ми бачимо в цьому тексті, ми бачимо в цьому фрагменті Святого Письма багато цікавих моментів, багато цікавих уроків, які можемо взяти для себе, для свого серця. Але з усього цього ми візьмемо всього-навсього такий детальний погляд на два преображення, які Біблія описує нам тут. Які ж ці преображення? Здається, цей текст вже в цьому місяці, на початку серпня, пастор Пилип використовував, здається, тільки з Євангелія від Луки для проповіді центральної. Пам'ятаєте, да, про те, що Христос преобразився, і ми з вами маємо заряджатися в молитві? Про те, що зарядившись, ми маємо що робити, браті і сестри? Згадуємо першу проповідь місяця. Світити. І так, як тут було сказано учням, його слухайте, ми маємо слухати Божий голос. Заряджайся, світи, слухай Божий голос. Але я хотів би піти сьогодні трошки далі і глянути на цих самих принципах, глянути трошечки конкретніше ситуацію, яка тут описана. Однак, спершу, ніж ми поговоримо про ці два преображення, я хотів би, щоб наша відеостудія показала декілька фотографій того, що ж це за гора Фавор. От можете побачити на своєму на нашому екрані перед собою, що представляє собою гора Фавор, на якій, ймовірніше за все, було звершено преображення. Коли написано «взійшов на гору високою», ну, ви можете побачити, да? Скільки треба підійматися на цю гору? Я думаю, ну, мінімум декілька годин цей підйом може підняти. Навколо гори Фавор місцевість рівнина, з одного боку Ізраїльська долина або долина Армагеддон, і вона посеред цієї долини отак от возвишається. Бачите, таких посередині серпантин. Оце цим серпантином піднімаються на гору. Можна другу фотографію показати. Зараз на вершині гори, це вже вигляд зверху, я думаю, десь повітря знімали, і видно храм. Як можете помітити, що цей храм складається з трьох частин. Цей храм побудований спеціально, як три кущі, які хотів, але не зміг побудувати Петро. От Петро не добудував, а вже пізніше побудували з таких трьох частин.
на одній там зображений Мойсей, Ілля, і в центрі Ісус Христос. І мені здається, є ще фотографія ближче. Да, ось цей храм вже ближче. Получається, три ось таких частини. І на цій горі, скоріше за все, більшість теологів сходяться до думки, було преображення Господнє. Коли Христос піднімався зі своїми учнями на цю гору, Він сказав їм перед цим, хто замітив, Він сказав їм перед цим, що серед вас є ті, хто не побачить смерті, як уже побачить Царство Боже, що прийде в силі. Всі чекали Царство Божого, що прийде в силі, і хотіли вкусити цієї сили Божої, цієї слави Божої, логічно після того, як закінчиться земне життя, і вже настане, буде перейдено поріг смерті, вже настане Царство Небесне для кожного із нас. Ну ми ж так розуміємо, правда, браті і сестри? Що ми з вами колись прийдемо в небо? Всі в небо збираються чи ні? Амінь. Я так вірю, що в пекло нікому не хочеться. Навіть з тим, хто туди йдуть медленно, но уверенно, але їм все одно туди не хочеться. Всім хочеться в небо. І так само учні чекали неба і чекали Царства Божого. Но Христос каже, я дам вам право переживати атмосферу неба ще тут на землі. І декому я це покажу навіть. І ось цих трьох учнів Христос бере з собою на гору Фавор, як ми читали, і вони там отримали шанс, отримали право пережити смак, повкуштувати, посмакувати те, що колись ми будемо постійно переживати на небі. Смак слави Божої. Смак неймовірної Божої присутності. Присутності Божої настільки сильної, що людина в ній, вона відчуває просто, як вона змінюється. Що ця присутність, вона її трансформує, вона її преображає. І Петро, Іоанн, Іаков, вони добряче виспавшись, прокинулися, побачили цю Божу славу, і, як правило, реакція людей на Божу славу, перша реакція – це страх, це переживання. Коли приходить Бог, ми починаємо відчувати себе в Його присутності такими маленькими, а дивлячись на те, який Він великий. Ми відчуваємо себе такими грішними, дивлячись на те, який Він святий. Але Бог кожен раз, подібно як це було з апостолом, Він підбадьорює і підтримує нас. Це було перше преображення, яке описує нам цей текст. Преображення на горі. Ісус преобразився перед апостолами. Він показав їм приклад. Біблія каже, як Христос, так і Христові. Це приклад також і для всіх нас. І практичне значення цього свята для всіх нас. Ти і я, ми ще на землі, маємо право в окремих місцях. Кожний на своїй горі. Для когось це ваша таємна кімната молитви зранку. Для когось це, можливо, лавочка біля будинку, де ви молитесь. Для когось це, можливо, ваш автомобіль, де ви можете уєднитися. Для когось це, можливо, той потаємний куточок, де ви маєте право ще тілом, будучи на землі, духом вже відчути атмосферу неба і преображатися подібно до Ісуса Христа. Те, що пастор Полип назвав в проповіді – заряджатися силою від Бога. Ваше обличчя буде обновлюватися, ваш дух буде сяяти, і кожний раз ви маєте право відчувати, що Бог благословив вас, ви вийшли з молитви трошечки іншим. Це наша ціль. Наша ціль не просто молитися ради молитви. Наша ціль не просто відбувати хвилини в молитовній кімнаті. Наша ціль – ставати кращими. Наша ціль – мінятися і преображатися. Я завжди дивився на цю історію виключно в цьому контексті. От до цього місця. Христос преобразився, зійшла хмара, голос, і все. І раптом сьогодні, коли я молився і міркував, як це слово, як передати це слово для сьогоднішнього вечора, Бог показав мені, зверни увагу, там є ще одне преображення. Це перше преображення описане, але там є ще одне. І це друге преображення вже не на горі. І це друге преображення, воно навіть вже не з Ісусом Христом. Христос преобразився там на вершині, а друге преображення було біля підніжжя. І воно трапилося із життям нещасного хлопчика, якого мучив демон, якого демон кидав в вогонь і воду, якого демон кидав об землю, і з його губ летіла піна. Бідна дитина, бідний батько, покалічена, понівечена сім'я. Всі навколо знають, що в цій сім'ї ця проблема. Вся вулиця говорить про те, що в домі, не знаю, як звали цього батька, Симона, Йосипа, Абрама, в цьому домі горе. Його син з дитинства має таку біду. Христос прямо запитав, з якого часу це з тобою? Коли демон отримав доступ до дитини? І замітьте, що цікаво, браті і сестри, я раніше пропускав цей текст і не звертав на нього увагу. Але замітьте, не сказано, що демон з народження. Є вроджені проблеми. Ну тут сказано не з народження, а сказано коли, хто звернув увагу? З дитинства.
Тобто десь в дитинстві щось ця дитина пережила, що його серце було відкрите для диявола. Можливо, це якийсь сильний страх, можливо, це якийсь сильний стрес, можливо, це якісь складні, може, вона стала свідоцтвом якогось, свідком якоїсь жахливої події. І ця дитина, вона в цей момент стала як відкрите двері, в які війшли нечисті сили, війшли нечисті духи і взяли цю дитину під свій контроль. І в час від часу приступи повторювалися. Тобто був період, коли дитя було нормальним, і раптом таке горе прийшло у цю сім'ю. Цей батько шукав виходу. Цей батько шукав якоїсь зацепки, якоїсь соломинки, за яку можна вхопитися тонучи. Він шукав хоч що-небудь, за що можна обнадіятися, на що можна спертися. І Біблія каже нам, він прийшов, знаючи, десь почувши, напевно, що там є Ісус. Десь почувши, напевно, що цей Ісус звільняв або допомагав таким людям. Він йшов з цим сином. Ви знаєте, я коли почав уявляти собі цю дорогу, по якої вони йшли, ми не знаємо, як далеко було їм йти, але це могло бути кілометри і кілометри. І вони йдуть, і по дорозі цього сина ще кидає раз за разом. Батько стоїть біля нього, можливо, тримає його, можливо, відволікає увагу, якось прикриває, щоб не привертати увагу натовпу. Вони йдуть, і ці приступи повторюються знову і знову. В кінці кінців вони приходять, і він надіється побачити Ісуса. Він надіється, що Ісус торкнеться цієї дитини. Він надіється, що Ісус поможе. Вже вірив, він каже, мені вже помоги, Господі, моєму невірю. Вже віри дуже мало, але може ще цей Ісус поможе. І ось коли вони добираються туди до підніжжя, коли вони звертаються за допомогою до Ісуса, оказується, що Ісуса тут немає. Вони просять, а хто є? Ну, ось апостоли є. Ну, це, правда, не вища еліта апостолів, ті на горі разом з Ісусом. У них там богослужіння. Але тут осталися, ну, Фома остався, Іуда Іскаріот остався. Ну, ви поняли, да? Там осталися ті, хто внизу. І вони приходять, а ви ж теж молитеся, да? Ну, помоліться. Браті, сестри, у вас були такі ситуації, коли вам казали за когось помолитися, а ви реально дивилися і ви розуміли, Господі, не та людина, як цей батько, що привів дитину, а ті, кому треба молитися. Вони дивилися і казали, Господі, помоги моєму невір'ю. От вас просять помолитися, а ви реально розумієте, Боже, якщо ти зробиш чудо, то навіть я віруючим стану. Ну, якщо вже поможе. Знаєте, от ми інколи так молимося. Я пригадую історію, коли я був хворий, 21 рік вже пройшов з того моменту, як Бог мене ісцілив. І я, будучи хворим на туберкульоз, лежав на лікарняному ліжку в туберкульозному санаторії і попросили пасторів прийти за мене помолитися. Потім цей служитель розказував мені, один вже виїхав за кордон, а інший до сих пір несе служіння там. Він розказував мені і каже, ти знаєш, якщо чесно, коли нас попросили за тебе помолитися, ти сильно і не надіялися, що Бог тебе ісцілить. Ну, але мама дуже просила, то ми того прийшли і за тебе помолилися. І зайшли до мене туди, в ту кімнатку, два дядька, де я лежав, винесли мене перед цим в ізолятор, зайшли до мене, спитали, синок, віриш, що Ісус може тебе ісцілити? Правильно, Господі, помоги моєму невірію, і їхньому невірію. І вони просто помолилися. І він зізнався, каже, коли Бог тебе ісцілив, то ми самі дуже здивувалися, що Бог тебе ісцілив. Бо ми думали, що ми просто помолимося, та й все. Нас навіть не було великої віри. От нас не було великої впевненості. Але слава Богу, що навіть коли Господі, помоги моєму невірію, то в нас є до кого звернутися з цим, правда? В нас є Бог, який може допомогти. Але потім була друга ситуація. Вже раз попрактикувавшись на мені, і коли Бог ісцілив, точно в тому самому туберкульозному санаторії, через декілька років вони так само молилися ще за одного хлопчика, і Бог його так само ісцілив, він був повністю здоровий так само від туберкульозу. Я говорю, знаєте, як в кінофільмі, на кошках потренувались, на мені попрактикували, вже віра трошки виросла, і Бог потім вже продовжував робити подібні чудеса. І ось апостоли дивляться на цього хлопчика, дивляться на цю дитину. Я вам скажу, коли трапляються приступи, це не саме приємне видовище. Вони дивляться і, напевно, налякані. Може, вони там щось попробували? Так, во ім'я Ісуса Христа, того, який на горі. Так, Господи, поможи йому. Може, вони щось там попробували на того демона покричати, я не знаю. Може, попробували там якось помолитися. В кінці кінців нічого не відбувається, нічого не трапляється. І вони кажуть, так, знаєш, пожди Ісуса, от Ісус там, ну пожди пару годин, от Ісус спуститься згори, ну ми не знаємо, що тут робити. І вони в кінці кінців здалися, і врешті-решт цей батько продовжив чекати. І тут преображений Ісус, на якого на горі зійшла хмара, який наповнений слави Божої, який преобразався і сіяв, він спускається вниз.
і тут цей хлопчик, і тут цей батько, і тут зніяковілі апостоли, які дивляться, дивляться завістю на Петра, на Івана. Хорошо вам, ви на горі були. Вам тут не прийшлося з бісами розбиратися. Добре вам, а ми тут тільки що опозорилися, осрамилися на всю Галілею. Тепер не знаємо, що робити. А Ісус спокійно підійшов, запитав, поговорив. Мені дуже подобається тут тактовність Ісуса. Ви знаєте, Ісус, інколи йому доводилося проводити вигнання демонів, коли були свідки. Але він завжди старався зробити це так, щоб не опозорити саму людину. Якщо ви замітите, хтось пам'ятає момент, де Христос плював на землю і потім мазав грязю очі. Якщо ви замітите, перед тим він вивів цього сліпого за місто. Він старався робити такі речі там, де не було публіки. Ви знаєте, ну, вибачте за таке порівняння. Якщо вам роблять операцію на апендицит, ви ж не хочете, щоб все місто стояло і дивилося, правда? Є речі, які не дуже хочеться показати. Навіть якщо ця проблема є, не дуже хочеться, щоб вона була публічна. І тут так цікаво, Марк замітив, він каже, що коли це відбувалося, то Ісус, видя, що збігається народ, видя, що збігається, щоб не робити публічного видовища, щоб цей сеанс екзорцизму не виставляти на показ. Я зізнаюсь чесно, я розумію, що інколи потрібно деякі речі робити і публічно, але мені подобається оця тактовність Ісуса, щоб не опозорити далі цього батька, щоб далі не позорити цю дитину. Він, дивлячись, що збігається народ, швиденько розібрався з цим бісом, вигнав його, щоб сильно нічого далі не відбувалося. І ось Ісус наказує демону вийти, і демон залишає цього хлопчика. Преображення номер 2. Преображення життя цієї дитини. Ну, скажу вам, браті і сестри, підходячи до висновків, поміркувавши на цю історію, я розумію дуже просту істину. Без преображення номер 1, того, що було з Ісусом на горі, не було преображення номер 2. Без того, щоб Ісус з апостолами, з Петром, Іаковом, Іоанном, вони не переживали силу Божу там, на вершині, не було б і чуда тут, у долині. Чого не змогли це чудо зробити Фома, Іуда Іскаріот, інші, хто там були, Симон Зілот? Чого їм не вдалося? Христос пояснив їм. Він каже, бо цей рід виганяється чим? Постом і молитвою. А якщо ви мало постилися і мало молилися, якщо в вашому житті не було цих гор преображення, на яких ви могли заряджатися силою від Бога, на яких ви могли приймати помазання від Бога, то в результаті, що маю, то даю. Коли приходить момент давати, у вас немає, що передати. Потім Петро, зловивши цей урок, він вже після дня П'ятидесятниці міг сміливо казати, серебра і золота нет у нас, но що імею, даю тобі. Кажуть, що колись один із в епоху середньовіччя, коли офіційна церква трошки зіпсувалася, кажуть, що один папа римський, якось подивившись на свій убраний, шитий золотом престол, на свої одежі, повернувся до свого помічника і каже, ми вже тепер не можемо сказати, як апостол Петро, серебра і золота нет у нас. А той дивиться на нього, ну каже, ми вже тепер і не можемо сказати, каліки, вставай і ходи. Тепер є і серебро, і золото, але вже цього немає. І ось Петро, побачивши, як це робив Ісус, він зловив цей принцип. І вже після П'ятидесятниці Петро знав, що маю, то даю. Но тут вони ще не мали, що дати. А Ісус мав. Звідки це було в Ісуса? Якщо Ісусу, зловіть цю думку, браті і сестри, якщо Ісусу, Сину Божому, якщо Ісусу, який сидів на престолі поруч із Отцем, якщо Ісусу, якому поклонялися всі ангели, якщо Ісусу, який був Словом, яким був створений цей світ, йому, будучи в людському тілі, потрібні були гори для молитви і посту, якщо це було потрібно Ісусу, то тим більше це буде потрібно нам, щоб сила Божа являлася в нашому житті. Здається, вже кому-кому, а Ісусу можна було б цього уникнути. Можна було б просто так, на багажі вічності, з якої він прийшов, робити чудеса. Но Бог сказав, ні-ні-ні, ти, будучи на цій землі, будеш поставлений в точно такі самі умови, як вони, щоб ти показав їм приклад. І не божественною силою перемагав спокуси, а Словом Божим, так як будуть перемагати Христові. Як Христос, так і Христові. Не божественною силою, яка в тебе від вічності, не як Син Божий будеш творити чудеса, а силою, яку ти отримаєш від мене у молитві, щоб показати їм приклад, як Христос, так і Христові. Покажи їм модель. І того Христос часто називає себе, він частіше каже про себе не як про Сина Божого, а як про Сина Чоловічого. Бо він показав приклад. Він каже, я показую вам, як це працює. Я така сама людина, як ви. Ні одного чуда, яке я зробив, ні одного
спокуса, яку я переміг. Я не зробив це, користуючись частиною своєї іпостасі Сина Божого. Я це все робив, як син чоловічеський, який отримував силу від Отця. Так само, як і ви, сини чоловічеські, можете отримувати цю силу від свого Отця. Преображення Ісуса привело до преображення бідного, нещасного юнака, життя якого преобразилося. Приступи ушли. Кидання на вулиці ушло. Піна з рота ушла. Демони ушли. Той гріх, можливо, який привів до цього, був прощений. Страхи ушли. Депресія ушла. Життя преобразилося. Браті і сестри, перед нашою молитвою, закінчуючи сьогоднішнє служіння, я хотів би задати дуже просте запитання. Як ви думаєте, скільки є людей, які ждуть преображення? Скільки є людей, які ждуть перемін? Скільки є доль, які Бог хоче восстановити, обновити і зцілити? Но цього не відбувається тільки тому, що хтось не піднімався на гору для того, щоб пережити своє особисте преображення з Богом. Скільки чудес не відбувається тому, що ми недостатньо сили від Бога прийняли. Ви знаєте, це серйозний виклик для мене, як для пастора, серйозний виклик для мене, як для служителя. І ця молитва, якою я хочу молитися зараз, це в тому числі і моя дуже щира молитва. Я розумію, що не завжди. Я розумію, що не завжди, коли я буду молитися за ісцілення відбудеться. Я розумію, що не завжди є абсолютна Божа воля на те, щоб конкретну людину в конкретний час ісцілити. Бог ісцеляє завжди, просто декого вже після смерті. Ну, теж нічого не болить. Я дуже прямий, дуже відвертий. Я молився за людей, які хворіли, і Бог їх ісцеляв. Я молився за людей, які хворіли, вони вірили так само, і Бог їх також ісцеляв, але вже у вічності. А ми на землі проводили похоронну процесію. І я розумію, що є час для чудес, є час для того, мені завжди подобається проводити в цьому контексті приклад пророка Єлисея, який зробив 2 рази більше чудес, як Ілія, як пророк сили і вогню. 2 рази більше чудес, воскресіння з мертвих, а в кінці життя заболів і умер. Ну, ладно би просто умер, а то, що перед цим заболів. Ну, вже Єлисея, можна було якось пожити. Тобто, в принципі, навіть ті, хто роблять чудеса в кінці життя, рано чи пізно всім нам доведеться померти, а декому ще й заболіть, перш ніж померти. Ну, буває таке, таке трапляється. Тому я далекий від думки, все, всіх хворих Бог поісцеляє, всіх, за кого я буду молитися, будуть вставати, руки-ноги будуть виростати, опухолі будуть. Будуть, але не завжди, бо кнопка не в мене, кнопка в нього. Я своєю молитвою, і ти своєю молитвою маєш право написати заяву, але він ставить свою візу, він ставить свою печатку на цій заяві. І треба розуміти, що не ми управляємо процесом, процесом управляє він знає, що коли має бути, і він знає, що нам діє на добро. Ми молимося, ми все одно просимо за зцілення, ми все одно просимо за перемогу, ми все одно просимо за вихід, але кнопка в нього, не в нас пульт, в нього пульт, і він сам знає, що і коли зробити. І я далекий від того, що все буде завжди відбуватися по волі нашій. Коли ми захотіли, прийдуть чудеса, коли ми захотіли, трапилося то, трапилося все. Ні, ми люди, а він Бог. Як сказав мені один чоловік, якщо ти запам'ятаєш в житті 2 думки і ніколи їх не забудеш, вже непогано. Перша думка – є Бог. Друга думка – це не ти. От вже достатньо. Вже достатньо. Я не Бог, він Бог. Я смирений раб, я плоть і кров, я прах земний. Я маю право тільки смиренно звернутися до нього і просити його про милість. Приходить перед престол благодаті і дякувати Богу, що він мене приймає, просити, вірити. Но останнє слово залишати за ним. Що він скаже, це його право. Інколи він каже так, інколи він каже ні, інколи він каже почекай. Буває по-різному. Но дивіться, в чому моя суть і до чого я веду. Я розумію, що не завжди, коли я буду молитися, Бог буде робити чудеса. За що я хвилююся? Я хвилююся, а якщо раптом проблема буде навіть не в тому, що в цей момент Бог не хоче робити чудо, а Бог хоче зробити чудо пізніше, а раптом чудо не відбудеться просто тому, що я недостатньо сили прийняв від Нього, щоб вона діяла через мене в цій ситуації. Ви розумієте, який виклик? А раптом проблема не в тому, що це зараз не Божа воля для ісцілення. А раптом проблема в тому, що я не був на горі преображення достатньо часу, не уділив цьому достатньо уваги, я недостатньо преобразився від Господа, я недостатньо прийняв, щоб тепер віддати. І коли приходить момент, що маю, ти даю, оказується, що запасу маловато. Оце мій виклик, браті і сестри, особисто до мене. Я розумію, що є моменти Божої волі, але я не хочу списувати на Божу волю свої недомолені години.
Я не хочу списувати на Божу волю свою недоотриману силу, яку, можливо, Бог мав для мене, яку, можливо, Бог приготував, но не бувши на горі, ти нічого не зможеш зробити в долині. І сьогодні моя молитва. Я хотів би помолитись разом із вами. Я хотів би помолитись не за те, що відбувається в долині. То, що відбувається в долині, ці змінені долі, ці люди, які ждуть нашого втручання, допомоги і преображення свого життя. Це прямий наслідок того, що ми отримаємо на горах. Я хотів би помолитись за наші гори. Бо якщо буде перше, то буде і друге. Якщо буде преображення кожного із нас, то всюди, де ти є, ми будемо світлом, ми будемо сіллю, ми будемо каналом, ми будемо тими, кому є що дати. Моя молитва сьогодні, мій виклик і клич мого серця. Господи, благослови нас, щоб кожного з нас були гори. Щоб це були не просто гори, де ми проводимо час, щоб це були гори преображення. Щоб ми виходили і спускались. І те, що було неможливо змінити до цього часу, змінювалось. Бо раб твій, бо раба твоя, бо твоя дитина, твій син і твоя дочка провели із тобою час і вийшли трошечки іншими, а потім пішли і помогли преобразитися іншим життям. Чи б хотіли ви молитись такою молитвою, браті і сестри? Чи хотіли б ви бути провідниками сили Божої? Я дуже цього хочу. Я не мрію про себе. Я не мрію. Колись в дитинстві мріяв. Я мріяв, що я буду проповідувати, чудеса будуть відбуватись. Знаєте, переросло. Я сьогодні мрію не про це. Я мрію про те, щоб менше стало людей. Не про себе. Написано, не мечтайте о собі. А знаєте, про що мрію? Я мрію про те, щоб менше було людей, які хворіють. Щоб менше було людей, які не можуть вирішити свої проблеми. Щоб якщо я можу стати учасником їхнього життя і їхніх перемін, я зробив максимум, що можна зробити в цій ситуації. Максимум, що залежало від мене. А коли я зроблю максимум, то я знаю, все інше Бог управить. Но все, що залежить від мене, все, що залежить від тебе, для того, щоб преобразилася чужа доля, для того, щоб преобразилося чиєсь життя, давайте зробимо. А для цього нам потрібна кожному особисто своя гора фавор. Ми встанемо перед Господом для молитви. Небесний Отець, ми молимося сьогодні, завершуючи це служіння, дякуємо тобі за те, що ти показав нам приклад. Гора фавор, гора преображення – це приклад твоєї милості, твоєї любові. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти не просто преобразився на горі, а за те, що ти спустився до підніжжя і поміг нещасному хлопчику, поміг його батьку, поміг цілій родині. Ми дякуємо тобі за те, що сьогодні ти хочеш багатьом людям так само помагати. Ти хочеш багатьох людей так само надихнути. Ти хочеш багатьох людей так само підняти. Ти хочеш багатьох людей так само звільнити. Ти хочеш багатьох людей так само ісцілити. Твоє серце добре, твоє серце широке, твоє серце любляче, твоє серце таке неосяжне, що ти вміщаєш весь Всесвіт. Господи, і я молюся про одне, Боже. Якщо твоїй волі є, використати ти для цього нас, а я знаю це так, то поможи нам мати достатньо сили, достатньо помазання, достатньо благодаті прийняти від тебе, щоб ми могли дати і випустити її, вивільнити її в життя інших людей. Я молюся про наші гори преображення. Господи, хай не буде ні одної холостої молитви. Хай не буде, Господь, ні одної молитви, яка просто пройшла для галочки. Хай наші молитви будуть живими, хай наші молитви будуть свіжими. Хай наші молитви, вони будуть тими, під час яких буде преображатися, може, не лице наше, але наше серце. Хай Твій Святий Дух робить наше серце сяючим в ці моменти. Боже мій, благослови нас у цьому. І хай будуть преображення наші особисті, і ті, які ми принесемо в долю інших. Ми сьогодні молимося, Господь, благослови церкву Твою на Україні, благослови народ Твій на цій землі, щоб від преображення церкви преобразився наш край. Від преображення церкви хай преобразиться Україна. Господь, в передчутті Дня Незалежності ми просимо милості Твої і преображення для нашої землі, яке почнеться із Твого народу, із Твоєї церкви. Ми просимо, преобрази, Господь, преобрази, преобрази ті міста, преобрази ті центри, де зараз відбуваються військові дії, де, можливо, залишилося руйнування, де, можливо, сьогодні, Господь, лунають сльози і плач, і біда, і горе. Ми просимо, преобрази,
Преобрази, Господь, нашу націю, нашу країну, всі народи, які тут живуть, українську землю, преобрази, щоб не залишилось ненависті, щоб не залишилось прокляття, щоб не залишилось гіркоти один на одного, щоб прийшло примирення і прощення, щоб прийшло, Господь, єдність на нашу землю. Боже мій, ми просимо про це. І ми знаємо, Господь, що церква Твоя, яка буде на горі Фавор, на горі Переображення, вона зможе в долині принести туди славу і силу. Хай церква Твоя зробить це глобально, в цілому, а кожен із нас, зокрема, там, де ми є. Ми дякуємо Тобі за це право, ми дякуємо Тобі за цю честь, і Тобі віддаємо славу і хвалу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа, давайте ми віддамо Йому славу, ми віддамо Йому честь. Алелуя, алелуя, алелуя. Наша заключна молитва, молитва Отче наш, ми звернемось до Господа, як до Батька, і ми скажемо, Господь, хай ім'я Твоє святиться, хай царство Твоє прийде, і хай воля Твоя буде. Давайте ми звершимо цю молитву. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава повіки. Амінь. Хай Бог благословить нас. Ми можемо привітати ще раз один одного. З миром Божим, браті і сестри. Хай Боже благословення буде із кожним.